дуже важливий момент, на який я звертаю увагу, потрібно каву розмішувати. Розмішувати потрібно тільки на початку процесу. Чому нам це потрібно? Ми маємо позбавитися від грудочок кави, тому що ми дуже дрібні помолу використовуємо. Вона там в такі грудочки збирається, навіть там є повітряні кульки, які нам потрібно просто вигнати. Тому помішувати треба на початку, потім там утворюється пінка. Пінку ми вже не чіпаємо, вона має майже герметично закрити каву, туди не потрапляє кисень, звідти не тікають ароматичні масла, і ми отримуємо такий собі насичений напій. Першу каву ми готували з цукром. Тобто, ви бачите, це досить повільно. І так буде і на керамічній плиті, і так буде на любий, майже любий істочник тепла, вугілля, пісок, плита. Якщо це правильно зроблено, це буде повільно. Власна температура, така добра товстейша шарпінки, це індикатор того, що кава по-східному зроблена. Порушуєте, ну, власне, своїми губами цей шарпінки, якщо ви, коли ви його порушуєте, температура кави починає падати. На відміну від еспресо, яку готують дуже швидко, це досить повільний спосіб приготування. Правило, коли купуєте джезу, звертайте увагу, по-перше, на матеріал, раджу срібну. І раджу звернути увагу, чи покрита вона середину, чи харчовим оловом, чи сріблом. В даному випадку це срібло. Таку текстуру, яку ви бачите, це власне ручна ковка, тобто це відмітки від молоточка. І звертайте увагу на те, що вона зроблена з одного листа міді, тут немає швів, тому що коли ви купуєте джезву у нас зі швами, це взагалі індикатор того, що рано чи пізно вона або потече, або буде зламана. Я вже порадив взагалі не пити, забути, що вона існує, за що не кава. Ручина погана? Дуже погана. Просто перевалайте. Я отримала такі шарпінки, яких закрив вдал. Спробувала без цукру, зазвичай п'ю з цукром, але ця кава була не перевершена, дуже смачна. Справді смак, властивості дуже смачна. Така, як ви готуєте вдома, чи краще? Ні, насправді відрізняється. Вранці не дуже є час так приготувати каву, але буду пробувати тепер.